Києві щонайменше півсотні довгобудів. Чи не найбільш скандальний комплекс Дніпровські вежі, який зводять вже 21 рік. Причому забудовники ошукали не лише приватних осіб, які повністю оплатили житло, а й командування внутрішніх військ України, яке тут замовило помешкання для своїх працівників. Якщо ж надії на продовження будівництва шести свічок є, то недобудований корпус театрального університету на Львівській площі простіше знести. Більше про довгобуди знає Віталій Захаров. Я зрозуміла. Ми вляпались. І так сталося. Ані квартири, ані грошей. Пані Тетяна 8 років тому витратила майже 60 тисяч доларів на житло, але досі його не отримала. Будівництво скандального комплексу «Дніпровські вежі» не видно кінця. Перший забудовник банкрутує, другий ледь животіє. З ним обдурені люди розірвали контракт наприкінці минулого року. Їм лише пощастило оформити право власності на житло. Нема забудовника, ми в страшенних пошуках, але навіть ті забудовники, які виявляли бажання туди зайти, їх зупиняло до грудня минулого року. От справді ця юридична катавасія. А керівництво внутрішніх військ України, яке замовило майже половину квартир у Дніпровських вежах, сподівається на гроші від держави і заявляє, будівництво продовжать, якщо земля належатиме замовникам, бо 4 роки тому її повернули місту. Щоправда, поки йдеться про 6 мільйонів на підготовку документів та технічні експертизи. Якщо нам будуть виділені кошти на слідуючий рік в тому об'ємі, який ми запитуємо, то будівництво може бути відновлено. Доки ця земля не являється власністю внутрішніх військ, то залучення інвесторів просто неможливе. А ось довгобуд на Львівській площі простіше знести. Зі слів ректора театрального університету, варто знайти сучасніше приміщення. Адже вже зведених аудиторій навчального театру замало. А розбудовувати догори не можна. Адже корпус у буферній зоні Софії Київської. До того ж, приватний інвестор навіть не захистив вже зведене приміщення від опадів. Ми готові продовжувати співпрацю, але на умовах, що нам запропонують інше приміщення. І тоді, будь ласка, це вже їхнє право, ми зможемо зробити такий обмін, і вони нехай вже будують за рік, за два, за 10. Через недобудований корпус на Львівській площі також не можуть відкрити станцію метро, адже один з виходів мали розмістити у приміщенні вишу. А довгобуд біля станції Лівобережна вже ніколи не закінчать, розповідає відомий архітектор Георгій Духовичний. Це не драма, це настояща трагедія для міста і для країни. На Лівому березі планували потужний адміністративний комплекс, куди перенесли усі міністерства та відомства, аби розвантажити центральну частину міста, як у Франції чи Малайзії. Утім, вдалося звести лише одне приміщення та готель. Довкола уже все забудовано. Це всього лише маленька частина великого цілого, розумієте? Те, що має було функціонувати як частина багаторівного міського центру. Нині довгобуд належить «Нафтогазу України». Утім, коментувати, що з ним буде далі, тут відмовилися. Віталій Захаров, Олексій Євченко, «Факти ICTV».